До 5 років ув'язнення загрожує 49-річному мешканцеві Білгород-Дністровського на Одещині, який незаконно позбавив волі свого знайомого, інформує поліція. Між чоловіками виник конфлікт, під час якого зловмисник вдарив 44-річного потерпілого, прикував його ланцюгом до стовпа у теплиці та утримував майже добу. Містянин зміг пошкодити ланцюг і вибіг на вулицю. Там його побачили сусіди і повідомили про це до поліції. Правоохоронці встановили, що чоловік допомагав подружжю по господарству. Та раптом власник оселі запідозрив його у крадіжці і вирішив розібратися самостійно. Фігуранту вже оголосили підозру за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України за незаконне позбавлення волі людини, що супроводжувалося заподіянням і фізичних страждань. Йому загрожує покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років.